Тільки як мені сказати Насті, що вона досі не вінчена, бо я зажав 100 гривень? Чому ви на мене дивитесь? 14 років тому це були нормальні гроші. А зараз статус недозаміжній може стати для Насті червоною кнопкою. А якщо цю новину пом'якшити романтикою? Наприклад, зняти на вихідні номер у шикарному готелі. І залишитися з нею наодинці в закритій кімнаті. Дякую. Щоразу, коли я накосячу перед дружиною, а таке буває, я кажу їй, що зробив щось набагато-набагато гірше. І потім, коли кажу правду, вона зітхає з полегшенням. Так, і що набагато-набагато гіршого придумати мені? Нічого. Я до того, що якби ти не так глибоко сів у калюжу, це могло б бути рішенням. Але треба дивитися на проблему ширше. Чоловіки паплюжать життя жінкам тисячі років, і жінки вивчили усі наші оці фінти. Треба придумати щось нове. Тобто твоя ідея – придумати гарну ідею? Ну, бачите, в'їхав. От звідсіля й танцюй. Добре, тож єдиною гарною ідеєю може бути піти додому і розказати Насті все, як є. І вона зрозуміє. Молодець! Як ми самі не допирли. Розумний вчинок. Він вже не повернеться. Він покійник. Треба було сказати йому, що я любив його.